Якщо вихідними порядні люди відпочивають, то у непорядних руки таки сверблять. Саме так можна сказати про вандалів, які намагалися зруйнувати огорожу спортивного майданчика у сиротинці Святого Миколая. Тепер адміністрації установи доведеться викласти чималу суму за ремонт, адже повна вартість огорожі понад 8 тисяч гривень. Подробиці інциденту з'ясовував Богдан Малецький. Сиротинець Святого Миколая в Коломиї відкрили зовсім недавно. Він ще навіть не працює на повну потужність. Зате на повну потужність працюють коломийські вандали. Їхнє бажання грати у футбол виявилося сильнішим за людську працю. Вихідними біля сиротинця нелюдно. Установа працює до п'ятниці. Тому ніхто з персоналу не бачив подій, що відбувалися на спортивному майданчику. Не вдалося отримати інформацію про вандалів і від сусідів. Навколишні мешканці пасивно поставилися до прохання монахинь допомогти встановити особи зловмисників. І тільки діти, які гралися на вулиці, розповіли про два мікроавтобуси та гурт людей, який по-звірячому трощив огорожу. Саме про це нам розповіла директор сиротинця сестра Вероніка. У нас не було в сиротинці, коли це трапилося, але по опису дітей, які бачили те, сказали, що п'ятниця, субота, неділя приїжджали дорослі люди. Тобто приїхали бусом двома машинами. Порозламали і паркан, і то є площадка для дітей, не для дорослих. Тобто ключі в мене. Якщо діти просять, я відкриваю, йому не бавляться. А це дорослі, вони розламали сітку, ви бачите, що тут пороблено, це вже майстри ремонтували. І там порозламано, ну, і вони двічі приїжджали. А пізніше ще і діти, і підростки побачили, що це вже є можливо, що це є вседозволеність, ну, і зробили дуже багато для нас шкод. Монахиня зазначила, що ключі від спортивного майданчика завжди знаходяться у неї. Коли діти хочуть погратися, вона залюбки віддає їх малечі. Директор згадує, як нещодавно встановлювали поле із штучним покриттям. Потім потратили понад 8 тисяч на огорожу. Йшли до цього майже рік. Молодики ж знищили сітку за кілька хвилин. Тепер адміністрація сиротинця поспіхом встановлює навколо будівлі ще один паркан. Потрапити на територію дитячого закладу буде значно складніше. Богдан Малецький, Сергій Рисак, програма «Події НТК».